А так зустрічають мене везде. На тобі всім. Зараз даю ліспу. Так, ти маленький, подождіть, маленький. Так, мої хорошенькі, халюсенькі такі собачки. Ну це ж не всі, то должно бути чуть більше. Надо. Тільки халю... а ти чи не Іля? Так, а ну не... давай, Іля. Стойте! А, ти манюня, йди до мене, іди сюди. А ну не забирайте у манюні, давай. А ну іди сюди. Давай, ну такі розумні, вони не будуть лізти на руку. Так що, мої хорошенькі, прическу зробила. Так, а ну успокойтесь, стати, всі хвати. А чого ти нагрієш? На, манюні, на. А ну манюні не забирайте. Їду собі, так, кричають мене красавці. Так що всім хороший вечір, позитивного настрою. Настроєння, ви знаєте, боже, дощ, на дворі так хорошо. Вообще, не на мені, ти на табору. Так, а ну від маню не тікай, ти на. А ну від маню не тікай, не нагрійте. Отак от, погода прекрасна, такий трошки мелкий дощик. Ну нічого, так, давайте, інтелігенти, давай. Ой, мої хороші, хорошенькі такі вони. Мира, добра і позитива. Я хочу вам сказати, що моя воля, я цих всіх собачих котиків, я б їх забрала до себе. Я настільки їх люблю. Я приходжу додому, я покормлю, не покормлю собачок, я не буду навіть їсти. От у мене першим ділом, ми зайшли, от я їм даю їсти, мені воду. І вони мене люблять. Я не знаю, я дуже їх люблю, чесно. Прямо такі манюсики, мені їх так жалко, особливо коли дивлюся, як ото без ножки, без ручки, я готова, ну, захватити такої всіх. Може колись настане время, я зроблю дуже-дуже великий приют для котиків і собачок. Бездомних, яких можу забрати. Ну я думаю, це время настане, тому що наші мислі матеріальні, просто це треба вірити, розумієте? А я дійсно це хочу, от чесно. Тому що людина може попросити, а собачка вона не попросить. І особливо, коли дивляться, коли їх викидають там в парку чи ще десь, це взагалі не розумію. Правда? І саме головне, що вони, ви розумієте, які це вірні друзі? У мене тут 4 собачки, так? У нас кокос, щоб ви розуміли, він як людина, він просто з вами говорить. Чесно, дивись, всі він далі лежить, да? Ви такі розумні мужі. От вони все ж розуміють, просто вони не вміють говорити. Да? Ти малюнька така, ти сама малюнька. Ну вони не худенькі, вони всі хорошенькі, вони з цими вушками, вони стерилізовані. Так що ви.